Які у вас відчуття перед місцевими виборами тут у Львові, от будучи сьогодні? Знаєте, вони різні. Я, я зараз постараюсь сформулювати. Е, з одного боку, ну, я дуже люблю Львів, я сюди десятки років приїжджаю, щоб зарядити батарейки. От Коли вже здається, що нікому не потрібно те, що ти робиш, я без там, серйозних оголошень просто своїми друзями, якими жив ще разом у гуртожитку, приїжджаю сюди. І тихо ходимо по вулиці. Спілкуємося з людьми. І так, день-два, і батарейки підзаряджаються, я впевнений, що це потрібно, що ми на правильному шляху і рушаю далі. Так я бачу і сьогодні Львів. З іншого боку, Львів, який завжди був фортецею державності, патріотизму, такої, я б сказав, затятості за Україну, все, уже скільки, три терміни піде, 12 років має мера, який зовсім інший. Андрій Іванович Садовий, дуже гнучкий. І перед диктатурою Януковича, дуже гнучким був, і перед дилетантами Зеленського ще більш гнучкий. Мені здається, оця невідповідність е, позиції громади і позиції мера, зрештою, має бути вирішена. За 12 років, ну, Андрій Іванович ніколи не очолював, рух львів'ян. За свободу. Хочу сказати вам малюченьку. Він приєднувався історію. по дорозі. Ні-ні, Після перемоги. Ніколи не забуду середини Майдану, коли пам'ятаєте цю залізну оце йолку mm. на Майдані розібрали. Цей каркас. Сидять по командири. Дзвоню Андрію Івановичу. Андрій Іванович, це Ну, Він мене ж, звичайно, знав, як міністр на зустріч справ, це все. Кажу, mm -hmm. у мене до вас прохання. Привезіть нам в Київ красиву карпатську ялинку. Ми її поставимо перед штабом революції біля мерії або біля профспілок, і це буде ну от, знаком того, що є справжній новий. Що ви думаєте, він сказав, ви знаєте, ситуація неоднозначна. Тут треба подивитися, подумати. Так ми ялинкою не дочекалися. Ну, правда, після перемоги, звичайно, Андрій Іванович з'явився на, на всіх необхідних площадках. Тому, ви знаєте, це перша причина, чому я агітую голосувати проти. Бо на місцевих виборах у Львові важливо не тільки господарський хіст, але й політична позиція. Львів має залишитися фортецею державності і демократії. І його має очолювати мер, котрий повністю сповідує цю позицію. Позиція друга економічна. Дивіться, 12 років. За них. Я, наприклад, я, звичайно, ну, у Львові не, не так часто, може, я не знаю якихось грандіозних звершень Андрія Івановича. Знаю лише один. Він каже, він це називає найбільшим інфраструктурним проєктом Всесвіту. Ну, я жартую, звичайно, України. України. Трамвай, Трамвай на Сихів. Вау! Але За 12 це років. Він. Це була депутатська більшість, яка також це просувала і голосувала. Це теж треба розуміти. Знаєте, який бюджет Львова? Знаю. Скільки? 12 мільярдів. 12,5 мільярдів. І оце ви поклали за 12 років на такі грубі гроші, одну колію. Це насправді величезний Триває? бюджет, тому що я пам'ятаю часи, коли бюджет в мільйонах обчислювався, так, 750. Ви ще сюди Точно додайте такий по мільярду, який він бере кожен рік, як е е е е е кредити, які ще невідомо, хто буде, і як віддавати. Але не про це. Тому, з моєї точки зору, господарник з нього ніякий.